В житті кожна людина стоїть на мить, коли ти усвідомлюєш, що хочеш себе з кимось ділити. Ти хочеш з кимось ділити свої радості, іноді, можливо, навіть якісь смутки. Кожну годину, хвилину, кожну секунду свого життя, існування ти хочеш комусь віддавати. Ми познайомилися з Олегом, коли займалися скалолазанням на скелях Довбуш. І на початку взагалі якось ми не йшли на контакт. І познайомилися чисто через знайомих друзів, і так все вийшло. Оля справила на мене надзвичайно позитивне враження, дуже приваблива та розумна дівчина. Я обрав саме її, тому що я її кохаю, і інших варіантів не могло бути. Я на 100% впевнена, що це та людина, з якою я хочу прожити своє життя. If I don't do anything else, I just wanna love you well, love you well. Коли я писала сьогодні свої обітниці, то перше, що я написала, що я не можу Олегові пообіцяти, що я буду прекрасною домогосподаркою, готувати йому обіди, прати речі, прибирати, але я просто йому можу пообіцяти своє піклування, свою опіку і свою любов в першу чергу. Олічка, я тебе дуже-дуже кохаю. Я надзвичайно радий, що ти в мене. Обіцяю, що я завжди буду тебе кохати, підтримувати і розуміти впродовж всього життя. Це було 3 спроби. Перша мала відбутися на моє день народження в Венеції. Але я не встиг знайти каблучку. Друга мала відбутися на нашу 5-ту чи 6-ту річницю. Наступного разу каблучка вже була. Це було в Румунії, але якось не було підходящого моменту, тому я вирішив відкласти. А сталося це вже в Будапешті під парламентом. Мало бути на кораблику, але, на жаль, Дунай пересох. Олечко, я дуже радий, що ти в мене є. Я щиро тебе кохаю і дуже ціную. І в присутності наших рідних і близьких хочу ще раз попросити тебе стати моєю дружиною, моїм натхненням до кінця мого життя. Спочатку ми були просто друзями, а тепер я не уявляю свого життя без тебе. Зараз, дивлячись в очі тобі, я розумію, що ти саме та людина, саме той пазл, якого мені не вистачало в цьому житті. І просто хочу сказати, що я тебе кохаю. Просто за те, що ти є, за те, що інколи ти хнюпишся, інколи ти радісний. Але ці всі моменти це якраз складає наше життя. І я дуже рада, що за скільки часу ми пережили так багато, і я впевнена, що нас буде чекати ще дуже багато прекрасних моментів в нашому житті. Я думаю, що у нас буде 2 дітей, багато, дуже багато домашніх улюбленців. І ми будемо багато подорожувати.